передчасної, звичайно, смерті, бо вона ще була досить молодою людиною і не витримала цих тяжких випробувань голодом і померли. І писала Матрона Іллівна також, що йдуть дощі, і нічого не сходить, і не знаю, як будемо виживати. І потім говорила про те, що якісь приклади того, що люди забиралися в чужі городи, що забирали все, навіть те останнє, що що вродило, скажімо, забиралося з цих полів. І це було свідчення того, що як важко довелося переживати цій родині все в 32-33 роках. І цьому є свідчення, це листування, яке ми опублікували в книзі. Оскільки було багато начерків зроблених, часто вони були не доведені до кінця. І ось коли вже в 1977 році Олександр Саєнко вже наприкінці свого життя він повернувся до раннього свого творчості і до своїх ескізів, які були виконані в 20-х і 30-х роках, і виконав цілу серію гобеленів, килимів, мозаїк соломою, вибійки. Це теж така дуже цікава сфера творчості Олександра Саєнка, і керамічних виробів. Навіть ці майстерні ви бачите на стінах, твори Олександра Саєнка, виконані за ескізами 20-х років. Це був дивовижний період такого творчого становлення українського мистецтва, професійного становлення, зокрема, Олександра Саєнка як творчої особистості, яка змогла, не дивлячись на, як ви зливали питання про те, що не дивлячись ні на які перешкоди, які траплялися на шляху, як катаклізми у житті українського народу, він зміг перебороти ці труднощі і зміг утвердитись як художник, художник високого мистецького гатунку, і про це свідчить тепер визнання Олександра Саєнка. До 1962 року, навіть іще й пізніше, Саєнка вважали бочукістом. А бочукіст – це було як тавро, що, тобто це, можливо, і не ворог народу, але ніякої дороги, ніякої перспективи для такої людини, для такої особистості не передбачалося тим тоталітарним режимом. Але ж Саєнко творив, і незважаючи ні на що, і безліч творів, мозаїк соломою, і малярських творів, графічних творів, він за ці роки цього тоталітарного режиму створив. І от коли ви запитали, чи не вплинули ці такі катаклізми того часу, і чи він відтворив їх у своїй творчості, то ви знаєте, дивовижно, що незважаючи на те, що творилося навколо, він змальовував, оптимістично сприймав життя. І це очевидно, ось це його як творця, така віра у те, що є перспектива, є майбутнє, і що воно світле, його, очевидно, і спасала як художника, як людини. Перше отримав звання заслуженого діяча мистецтва у 1970 році, а в 1975 році отримав звання народного художника України. А ось це я вам говорила про те, що він вважався ворогом народу, можливо, не в буквальному сенсі, але ж це було відчутно на його творчості. Йому заборонялось, часто він подавав роботи на виставки, йому отримував відповідь: ваша робота не прийнята, тому що вона виконана формальними засобами. Олександр Саєнко залишив велику спадщину, біля 500 творів, лише таких завершених творів, які зберігаються в 20 музеях України, зберігаються в зарубіжних країнах, зокрема, в приватних колекціях, і біля 500 начерків, ескізів, шаблонів, які залишилися, на жаль, лише на рівні ескізів і начерків. І мені вдалося деякі
начерки реалізувати в життя за шаблонами Олександра Саєнка вже пізніше, після того, як Олександр Саєнко війшов в інші світи, і коли святкували 90-річчя від дня народження Олександра Саєнка, 100-річчя, були виконані серії робіт і мозаїк соломи, і гобеленів, і вибійок для того, щоб найповніше представити творчий доробок. Біля 500 творів, лише таких завершених творів, які зберігаються в 20 музеях України, зберігаються в зарубіжних країнах, зокрема в приватних колекціях, і біля 500 начерків, ескізів, шаблонів, які залишилися, на жаль, лише на рівні ескізів і начерків. Але я дуже чітко пам'ятаю той сонячний літній день, коли я 10-річною дитиною мріяла побігти на річку, покупатися, взагалі літня пора була, а батько попросив мене допомогти йому реставрувати роботу «Українське село». Це робота 1922 року, яка зберігалася у приміщенні флігельбу в нашому нашій садибі, і вона там зруйнувалася, деякі соломки відклеїлися від вологи, і треба було їх знову наклеїти, тобто реставрувати цей твір. І батько мені так дуже тактовно, так делікатно, допомагаючи мені, почав, попросив мене, щоб я оці декілька соломинок наклеїла. І незважаючи на те, що мені, можливо, не дуже хотілося в цей момент займатися цією справою, але я, ну, якось з дитинства і шанувала, і поважала батька, я виконала його прохання. І, знаєте, і це так от поступово, він дуже нав'язливо, буквально, можливо, 5 чи 10 хвилин я йому допомагала, потім я десь бігла займатися своїми справами, але так поступово він привчав мене до цього дивовижного матеріалу. Я, зрештою, захопилася цим матеріалом, і довгий час я допомагала татові реалізовувати його твори, але ж згодом я вже почала робити власні свої композиції, і тато мені весь час дуже сприятливо до цього ставився, він допомагав і заохочував мене, і йому дуже хотілося, щоб я була мисткинею, щоб я продовжила його шлях у мистецтві, і це були альбоми, ми разом розглядали з ними книги, альбоми з мистецтва, він розповідав про своє дитинство, про свою юність, про свої навчання, про навчання в Українській академії мистецтв. І ось таке спілкування з татом, і його мистецтво, і його наука, вона не пройшла мимо мене, вона залишила якісь певні паростки в моїй душі, в моєму серці, і я не тільки разом з татом працювала, і йому допомагала за його життя. І навіть коли він пішов, я відчула, що я вже не можу без мистецтва, без творчості, без мозаїк соломи. Це мій улюблений матеріал і на сьогодні залишається. А до вовни, до ткацтва, я саме цим видом мистецтва я захопилася, коли ми з татом у 1977 році вперше поїхали до Решетилівської ткацької фабрики виконати серію килимів, гобеленів за його ескізами. І я пам'ятаю, як ми готували з ним шаблони натуральну величину для того, щоб можна було вже в матеріалі це виконати. І потім їхали з цими рулонами, шаблонами, їхали в Решетилівку, зупинялися Надія Нестерівна Бабенко. Це відома майстриня, теж дуже відома своїми килимами і гобеленами. І ми там ткали ці килими у присутності тата. Він підбирав кольори, він
стежив за малюнком, як він виконується. Допомагали, звичайно, майстрині решетилівської ткацької фабрики. Я сідала поруч і ткалась. Спочатку це було, можливо, і невміло, але вони мене вчили, ці майстрині. Я їм вдячна за те, що вони саме технічній цій праці, тканню, навчили вони. А тато вже коригував потім і колір, і малюнок, і ось цей один із килимів, який висить тут у мистецькій студії імені Олександра Саєнка. Це і філія музею Олександра Саєнка у Києві, цвіт папороті ми виконували разом з татом. У мене збереглися зошити, в яких він, от я ще коли було мені років десь 5-6, то він мені малював квіти в вазонах, от, птахів. От, і я трохи їх розмальовувала. Ну, це такі більш дитячі малюнки. А пізніше, звичайно, я вже сама малювала. І дідусь колись отримав голландські фарби, дуже багато фарб. От, і я дуже, вони мені дуже подобалися. Я їм малювала різні теж і квіти, і вазони, і різні такі фантастичні. Сідала Леся на коліна до дідуся, і вони разом малювали. І це були, мабуть, для дідуся найщасливіші хвилини його життя. А для Лесі це була наука. Знаєте, мене часто запитують, я дуже багато опікуюся пам'яттю свого батька, і мене запитують, що звідки, люди дивуються, звідки воно так пішло. А в мене ще з дитинства ось це родилося, я вже говорила, якась і повага, і шана до цієї людини. Крім того, що це батько найрідніше, бо мама моя померла 10 років, ми залишилися з нею, з татом удвох. І це була єдина для мене рідна людина, ну, була ще і сестра батькова, але ж батько найрідніший. І людина з такою вадою якось дуже рано усвідомила свій обов'язок от якось підтримати, допомогти цій людині. От, уявляєте, я сама ще була дитиною і, очевидно, вимагала якоїсь і допомоги, опіки, але вже в мені зародилося це почуття такої опіки і підтримки цієї людини, бо от я якось підсвідомо, очевидно, відчувала велич свого батька. Ми відкрили музей у Борзні у 1996 році. 10 років довелося мені їздити в Борзну, підключати різних людей, просити, щоб врешті-решт був відреставрований цей будинок, ця садиба. І тепер існує, вже 10 років існує художній меморіальний музей садиба народного художника України Олександра Саєнка у Борзні на Чернігівщині. І я пишаюся тим, що в мене вистачило сили волі 10 років думати про те, коли в країні була знову чергова розруха, коли знову якесь відродження, розпався Радянський Союз. І знаєте, як нам всім важко тоді жилося, поки це відбувалося, це становлення. В цей час я будувала музей. Я не мала такої базової підготовки дуже міцної. От. І все ж таки декоративне направлення – це Львів відомий. Відомий центр, от, і там такі факультети декоративного мистецтва, тобто текстиль, кераміка. Ну, мені прийшлося готуватися академічну школу пройти, бо з академічної школи ніяк. Тобто і портрети, і натюрморти, і так що прийшлося і це опанувати, і тільки тоді, паралельно з академічною освітою, отримуються вже й декоративні знання. От, і на так художній текстиль я попала на факультет. Дуже сильну групу. От, і поступово почала вже опановувати такі от закони декоративного мистецтва. От. І паралельно з цим ми з мамою ще в цей час, після першого курсу, я пам'ятаю, я зробила декілька ескізів, і ми їздили на Решетилівку, готували декілька ескізів і їздили їх ткати. Тепер я вже викладаю в інститут.